В ефірі «Івнінг Ньюз». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Наймасштабніша повітряна атака на Київ. Ворог обстріляв цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. У першій хвилі затемна атакували шахедами. Вранці ворог застосував і стратегічну авіацію. Випустили кинджали та калібри. Також летіли в місто і балістичні ракети. Силами української ППО було знищено понад 100 цілей. Було збито всі 35 шахедів, всі 10 кинджалів та 3 з 3 калібрів. Також наші оборонці знищили 59 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. У ранковому зверненні президент Володимир Зеленський подякував силам протиповітряної оборони та нагадав, що за скоєні злочини на росіян чекає відповідальність. Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року, знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи, дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Патріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні! Найбільше постраждалих внаслідок ранкового обстрілу росіян у Солом'янському районі. Там ворог поцілив у багатоквартирний будинок. Поранення отримали 49 людей. На жаль, не обійшлося і без жертв. На тепер відомо про 2 загиблих. Також в районі зруйновано об'єкти комунальної інфраструктури, місцями вода затопила вулиці. В Подільському районі також було пошкоджено магістралі водопостачання, а внаслідок падіння уламків загорівся склад площею 2000 квадратних метрів. В Оболонському районі уламки також впали на складське приміщення. Ось як ситуацію прокоментував голова Оболонської РДА Кирило Фесик. Велика пожежа, більше 20 метрів, довго її гасили. І за її наслідками там буквально день-два можуть бути перебої в невеличкому мікрорайоні з теплом. Але так, зараз все усувається, слідчо-оперативні групи закінчили свою роботу, тому що важливо встановити всі обставини подій, тому що є різні версії щодо там роботи з передачею даних по локаціям, куди поцілувались. Я впевнений, що наші спецслужби всіх знайдуть. Є пошкодження і у Печерському районі. Там уламки впали на дах багатоповерхівки. Приватні житлові будинки було пошкоджено і у Бортничах. Також постраждала церква. Детальніше про ситуацію в Дарницькому районі в коментарі для Ukraine World News розповів виконуючий обов'язки голови РДА Микола Калашник. Протягом дня ми вже сьогодні ліквідували ці вирви. Завтра робота буде продовжуватися, тому що нам необхідний був доступ. Ми намагалися якомога швидше це зробити до сусідніх будинків, тому що завтра приступаємо до накриття даху для того, щоб не було осадів, опадів і замикання самої будівлі, тому що поруч житловий будинок і там зруйновано покрівлю, хотіли перекладати шифер, але конструктив цього не дозволяє, тому зараз будемо її накривати. Падали шматки російських ракет і в інших районах. Так, в Голосіївському пожежа зайнялася на території парку. А в Шевченківському рештки впали на відкриту територію поблизу посольства США. Деталі в ефірі Ukraine World News розповів виконуючий обов'язки голови Шевченківської РДА Олександр Поповцев. Ми маємо один епіцентр такий, це в районі метро Дорогожичі. Уламки збитої ракети впали в паркову зону і вибухом пошкоджено вікна приблизно у 10 житлових будинках. Комунальники вже все прибрали, зараз допомагаємо людям плівкою затягувати вікна. Далі будемо вирішувати питання щодо встановлення вже саме вікон в цих квартирах, тому що йдуть морози і треба це робити максимально швидко. Також незначні, як я вже зазначав, незначні уламки впали біля американського посольства буквально в 500 метрах.
Опинилися під ворожим вогнем і населені пункти Київської області. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про пошкодження в Бориспільському, Бучанському та Фастівському районах. Зокрема, ракети або їх уламки падали на приватні будинки, підприємства та склади. У Вишневому пошкоджено 5 багатоквартирних житлових будинків та більш як 40 автомобілів. Наразі відомо про 2 загиблих та 16 поранених. Спілкувалися з очевидцями наші журналісти. У нас в кімнаті скло, вікно, тобто воно повністю осколками впало. І тобто, якби ми були на ліжку, тобто вся ударна хвиля би полетіла на нас з дитиною. Я в вікно смотрел якраз. Еле успел упасть. Ракета йшла оттуда, над домом, і упала. Ну, вона не підбитая йшла. Розвернувся і упав на пол, а сусіди зверху не встигли упасти, там посекло і живот, і лице, і все в крові. Машина стоїть. Тепер не машина, не квартира. Ні, ну як, ну стекло повиносило, а так меблі цілі, можна так звати. Всі живі, здорові, то саме головне. Коли вже стріляли, я почула дуже сильний свист. Були отут на креслах. Проснулися, і я взяла дитину на руки і вибігла в коридор між двох стін. І потім в той момент всі оці рами, віконні, все стекло, все полетіло на нас. Я дитину прикрила, але все рівно уламок йому попав у плече, і поранення є, ну йому наклали шви вже, але там глибоке досить поранення, ну все буде добре. Бабах, щось таке почало горіти, щось таке от. Страшно, звісно, там було. Ще з просунення не розумію, що робиться. Масштабний обстріл росіян приніс і перші цієї зими аварійні відключення світла. Атака призвела до пошкоджень повітряних ліній високої і середньої напруги. За повідомленням «Укренерго», без електрики залишилися 250 тисяч абонентів у Києві та області. В столиці світло вже вдалося відновити для всіх районів. Енергетики запевняють, потрібен час на відновлення енергосистеми, але в цілому ситуація нормальна. Тож графіки відключень світла застосовуватися не будуть. Росія атакувала Харків ракетами типу «Іскандер». Про це повідомили в харківській поліції. Обстріл почався вранці, близько 7:30. Пролунало щонайменше 3 вибухи. Постраждали 63 людей, з яких одна людина загинула. Серед поранених 6 дітей від 6 до 13 років, 4 хлопчика і 2 дівчинки. Страждають від існування росіян не тільки люди. Левиця Юна із Центру порятунку диких тварин, що під Києвом, отримала контузію внаслідок ранкової атаки. Уламки збитої ракети впали приблизно за 300 метрів від її вольєра. Через це Юна отримала серйозну контузію, що призвело до повної втрати координації. У центрі розповіли, що левиця вже отримує необхідний курс лікування, а співробітники закладу покладають надію на її одужання. Життя не зупинити. В укритті пологового відділення лікарні інтенсивного лікування міста Боярка народилася дитина. Хлопчик вагою 3,5 кілограми. Про це повідомив голова Київської ОВА. Руслан Кравченко додав, Україна і українці вистоять, якби російський окупант не намагався нас знищити. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось!